СБУ викрила спробу ФСБ встановити жучки в кулуарах Верховної Ради. Контррозвідка Служби безпеки викрила факт вербування спецслужбами РФ працівника підрозділу забезпечення управління справами апарату Верховної Ради України. До співпраці посадовця схилив кадровий співробітник ФСБ під час поїздки до тимчасово окупованого Криму до початку повномасштабного вторгнення. За вказівкою свого російського куратора, агент мав збирати розвідання про візити іноземних делегацій до українського парламенту. Зокрема, їх персональний склад, зміст офіційних і неформальних розмов. Крім того, він отримав завдання вивчити можливість встановлення технічних спеціальних засобів негласного збору інформації в залах і кулуарах. Для цього посадовець мав використати свої службові повноваження, які передбачали допуск і доступ до різних приміщень адміністративної будівлі. Утім, на момент початку повномасштабної агресії РФ він звільнився з держустанови, тож не виконав жодного завдання окупантів. Згодом агент намагався працевлаштуватися на стратегічно важливий об'єкт на території Житомирської області. Для цього він проходив спецперевірку, під час якої фахівці СБУ і виявили факт вербування. А сам агент добровільно повідомив і детально розповів про завдання російських спецслужб. Наразі у межах кримінального провадження за статтею 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, тривають невідкладні слідчі оперативні дії для встановлення всіх обставин кримінального правопорушення.